Вона телеведуча та авторка легендарної музичної програми. Співачка, яка видала 6 альбомів, самобутня художниця та письменниця, а також викладачка, науковиця та громадська діячка. Її ім'я – Анжеліка Рудницька. Як розпочинається ваш ранок? Починається з молитви і з маминого голосу, тому що перший мій дзвінок зранку – це завжди мамі. Вчинок, яким пишаєтесь? У 90-му році я була одна з небагатьох українських студентів, які розпочали студентське голодування на граніті, яке ввійшло в історію. Багато людей шоу-бізнесу йдуть в політику. Ви про це думали? Олянко, я дуже не люблю мейнстрім. Я можу йти в політику тоді, коли це не модно, або якби я відчувала, що я реально можу щось змінити. Тому я змінюю країну іншим чином. Вже 7-й рік я їжджу на схід, в прифронтову зону, на фронт і проводжу там зустрічі з людьми, майстер-класи, лекції читаю, концерти. Улюблена річ з вашого гардеробу? Все чорне. Проект «Територія А». Як він з'явився? Чому він мав таку шалену популярність? І чому він врешті закрився? Хіт-парад «Територія А». Власне, він став найпопулярнішим. Це був український, патріотичний, яскравий, легкий в сприйнятті, така своєрідна лагідна українізація, модний. І він був не той, який ішов за модою, а той, який створював тренди. Я знаю, що ви малюєте. Я малюю, в мене зараз дуже багато ескізів, але я не вирішила для себе, в якій техніці я хочу ці ідеї втілити в життя. Коли в мене є ідея, я можу навіть у вас на ефірі відкрити телефон і почати малювати на екрані пальцем або на серветках якихось малюють. Що вас мотивує і що вас надихає? Люди, які незнайомі усміхаються, коли йдуть на зустріч, надихає осіннє листя, яке лежить на зеленій траві. Все надихає. Насправді світ прекрасний. Супер. А ви щаслива жінка? Думаю, так. Щастя – це не зовнішнє, щастя – це внутрішнє. Вірити в жіночу дружбу? Є люди, яких ти вважаєш приятелями, але коли з тобою трапляються якісь неприємності, вони перші приходять на допомогу. Спортивний костюм чи елегантна сукня? Сукня. Фрукти чи овочі? Овочі. Детектив чи фантастика? Історичний роман. Дієта чи спорт? Зарядка. Опера чи балет? Балет. Мудрість чи лідерство? Хай буде мудрість. Кому ви хотіли подякувати? Батькам, в першу чергу, і Богу, і вчителям, і людям, які мені робили боляче. Тому що я кажу, що це неоціненний досвід. Дайте пораду юним артистам. Головне юним артистам – бути самим собою. Треба, якщо ви навіть хтось вам подобається, ви намагаєтесь його наслідувати, то спочатку подивіться, спробуйте зробити так само, потім подумайте, як би ви це зробили, щоб не бути схожим ні на кого.